Запитання від прихожан. Слава Ісусу Христу! Отче, почуття заздрості є гріхом, не бажай добра ближнього свого. Часом це почуття проявляється мимоволі. Чи можна усвідомлювати, що це є гріх, шкодуючи про це, приймати святе причастя без сповіді? Дякую. Слава навіки! Відповідаючи на ваше питання, найперше, потрібно чітко визначити момент гріха. Катехіз вчить, що гріх – це є свідоме і добровільне порушення Божих заповідів. Тому, коли це почуття виникає мимоволі, в момент усвідомлення цього людина зупиняє себе. Тобто не дозволяє собі в цьому почутті перебувати, його розвивати. І гріха немає. Важке з гріха важко визначити лише конкретним вчинком. Важке з гріха формують наслідки після цього вчинку. Наприклад, коли важких гріха формують наслідки, коли людина, наприклад, сказала неправду, але від цієї події ніхто не постраждав. І одночасно, сказавши неправду, спричинила гнів чи ненависть між людьми. Думаю, тут легко визначити, в якому випадку легкий гріх, а де важкий. Подібну аналогію можна привести щодо гріха заздрості. Одночасно ми отримуємо відповідь, коли можна приймати в даному випадку святе причастя. Тому людина все одно повинна каятися іменно в гріху цьому. Тому що хоч вона і була велика заздрість, чи мала заздрість, все одно вона в душі виявляється. Тому людині необхідно іменно в сповіді покаятися, і щоб цей момент вона вилікувала цей гріх в собі, щоб могла іменно свою душу іменно уже мати в світі божественної благодаті, щоб цей гріх не мучив людину.